Українські та іноземні документальні стрічки привезли на Буковину. Показуватимуть розумне кіно в селах. 1 200 000 гривень вартувала реконструкція котельні на вулиці Узбецькій. Сальмонела стала причиною отруєння курами гриль в кафетерії у Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Сальмонела стала причиною отруєння курами гриль в кафетерії у Чернівцях. За результатами лабораторного дослідження сирої курки на патогенну кишкову флору та сальмонельоз, в ній виявили бактерію. Зафіксували її і в 4 хворих. Нагадаємо, курами гриль в кафетерії при продовольчому магазині з кулінарним цехом на вулиці Лук'яна-Кобилиці отруїлися 9 людей. Нині вони ще перебувають на лікуванні в інфекційному відділенні обласної клінічної лікарні. Реалізацію шкурей гриль в цьому закладі харчування припинили. За словами головного санітарного лікаря області, необхідних для цього дозволів у власника не було. Є запитання і до якості, і до дотримання термічної обробки, і наявність у сировині, недотримання температурного режиму безпосередньо на об'єкті торгівлі, кафетерії, і стало причиною інфікування людей. 1 200 000 гривень вартувала реконструкція котельні на вулиці Узбецькій, Чернівцях. Тепер ця котельня не лише має нове устаткування, котли та мережі, але єдина в Чернівцях оснащена спеціальним приладом для розповітрення системи. Робота котельні повністю автоматизована і не потребує людського втручання. Контролювати її можна на відстані через інтернет. Котельня на вулиці Узбецькій обігріває 17 багатоквартирних будинків. Зараз вона не працює, адже на вулиці тепло, але, запевняють комунальники, запустити її відтепер можна, натиснувши лише одну кнопку. Ця котельня тепер найсучасніша в Чернівцях, не потребує людських ресурсів, а її робота контролюється через інтернет. Було реконструйовано практично повністю. Залишилися тільки стіни, частково трубопроводи, а вся начинка котельні – це все новітнє обладнання, яке, в принципі, в Чернівцях поки що аналогів такого немає. Такі зміни вартували 1 200 000 гривень, але воно того варте, кажуть комунальники, адже за 3 роки ця котельня повністю себе окупить. До того ж, сучасне обладнання працюватиме довше, економніше та ефективніше. Саме на цій котельні влаштований так само вакуумний дегазатор. Це новітнє покоління, яке, в принципі, вирішить питання розповітрення системи цього мікрорайону. Як ви знаєте, коли починаємо опалювальний період, то йде на там неділя, 10 днів на налагодження систем, то ця система тепер мала би спрацювати протягом доби, максимум 2. За 2 роки міська рада на розвиток системи опалення виділила більше 14 мільйонів гривень, але робота ще не завершена. Я бачу, що такими темпами нам років 2-3 потрібно для того, щоб забезпечити максимально якісно в всьому місті Чернівцях теплопостачання. Наступного року найперше будуть міняти шкільні котельні, які знаходяться у підвальних приміщеннях, адже вони не лише вже застарілі, але й небезпечні. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, «Місцевий час». Євросоюз почав втілювати на Буковині новий проект, який має підвищити обізнаність громадськості щодо попередження природних та техногенних катастроф. Стартував він у Новоселиці, адже саме цей районний центр чи не найбільше постраждав в період повеней 2006, 2008 та 2010 років. З нагоди початку просвітницької кампанії туди завітав мер міста К'юліано, що в Італії, який розповів про досвід роботи волонтерів для захисту громадян у його місті. Це тепер Сільвія Іванівна проживає в новому будинку і згадує повені минулих років спокійно. А тоді, розповідає жінка, усе нагадувало фільм-катастрофу. Якби ви бачили своїми очима, що тут творилось, я вам не можу передати, що тут було. І як люди, як наш мер. Ночі, 2 години на лодці ми сидимо, вона бігає і кричить всім, беріть документи і на лодці і давайте додому. Вода прибуває туди, вже вода була. Ми обійшлися і в 2006-му, в 2008-му, в 2010-му без жертв. Але, звичайно, що були збитки у людей. Кожна людина, можете собі уявити, що кожен будинок тут, в самому будинку, десь на рівні 2 метрів була, 2-1,5 метра була вода в будинку, не безпосередньо в будинку. Повінь 2008 року зруйнувала в Новоселиці 19 житлових будинків. Тоді в цей час вода була і в оселях, і в городах. Постраждав і міст у селі Маршинці. Получається, що образувалася іскусна дамба, вода упиралась в этот мост, упиралась, і в один момент вона його просто розірвала. І коли от після розриву того моста сильна волна пішла на село Маршинці і Тарасовці.
такими проблемами вже не раз зіштовхувалося італійське місто К'юліано. В 1992 році від підтоплення там померло двоє місцевих жителів. В нас ситуація трошки інакша. Наше місто перехрещують дві річки, дві великих водойми. В нас навіть був випадок, коли вода закинула автомобіль прямісінько в оселю людей. Мер К'юліано розповідає, після пережитих подій стало зрозуміло, наскільки важливо вміти вчасно реагувати. Тепер у місті працює волонтерська група. Близько 200 навчених добровольців знають, як поводити себе у надзвичайних ситуаціях і готові прийти на допомогу у будь-який час. В таких ситуаціях тут важливо дві речі. Якомога швидше визначити небезпеку лиха та поінформувати про нього громадськість. В нас у різних місцях поставили такі прилади, що вимірюють опади, і якщо він показує небезпеку, то повідомлення надходить до всіх працівників у мерії, а вони в свою чергу інформацію доносять до громадськості. Вчасно повідомляти, реагувати на будь-яку природну катастрофу має на меті новий проект Євросоюзу PPRD East. Він діє в 6 країнах світу. Ним передбачається створення соціальних роликів, брошур, а також формування на Буковині волонтерської групи, як це вже давно зроблено у місті К'юліано. Вероніка Залевська, Андрій Піскарьов, місцевий час. Стати поетом за 3 дні. Фантастика чи реальність? У столицю Буковини на майстер-клас з поезії приїхали 12 студентів з Черкас, Житомира та Чернівців. У нас творча молодь навчатиметься поетичному ремеслу. Для цього у місто в черговий раз завітав екс-президент Міжнародної літературної корпорації «Мерідіан Черновіць» Том Шульц. Протягом 3 днів автор з Німеччини знайомитиме українських студентів із сучасною поезією та привчатиме до самостійної творчості. Вірші на деревах не ростуть, а навчитися писати ніколи не пізно. В цьому переконаний німецький поет Том Шульц. Поетичні майстер-класи він проводить у багатьох країнах світу. На черзі – творча молодь України. Такі навчання важливі і для мене, і для студентів. Мені цікаві їхні ідеї, а їм мій досвід. Дуже важливо, щоб кожен вірш знайшов свого читача. І саме цього має прагнути молодий автор. Звісно, велику вагу має талант, але я вірю, що навчитися писати може кожен. Сергій на майстер-клас приїхав із Черкас. Сам хлопець поезію не пише, але каже, відчуває в собі тексти. Аби правильно їх викласти на папір, вирішив повчитися у німецького поета. Трошки ковтнути німецької поезії, чогось нового, нової німецької поезії, так званого модерну, і, можливо, спробувати свої сили в творчості. А от студентка з Житомира приїхала у Чернівці із товстим блокнотом з писаним віршами. Усі вони українською мовою, але творити дівчина мріє й іноземною. Українською я віршую, але хочу певні уроки взяти німецькою, щоб почати вже віршувати німецькою мовою. Більшість студентів, які зголосилися взяти участь у майстер-класі, майбутні перекладачі. Усі вони володіють німецькою і хочуть спробувати власне перо. Поезія для мене дуже близьке. Зараз роблю поетичні спроби, деякі спроби німецькою мовою. Організатор поетичного майстер-класу – Німецький науково-культурний центр при Чернівецькому національному університеті Геданкендах. Мета проєкту – познайомити студентів із сучасною німецькою літературою і показати їм наочний приклад. Іноземних поетів ми запрошуватимемо і надалі. Студенти ж розуміють, за 3 дні ще ніхто поетом не став, але запевняють, у них є головне – велике бажання та ентузіазм. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час. Українські та іноземні стрічки всесвітньо відомих та молодих режисерів показуватимуть в селах. Якщо столиця України зустріла в себе міжнародний фестиваль «Docudes.ua» вже в 10-те, то мешканці районів зможуть переглянути такі стрічки вперше. Знайомство з документальним кіно, а подекуди навіть з його творцями, відбуватиметься в бібліотеках, клубах та навчальних закладах безкоштовно. Стрічки, котрі кардинально відрізняються від американських фільмів з хеппі-ендом. Вони створювались для свідомого глядача, котрий готовий аналізувати побачене. Вже 10-й рік поспіль спочатку кінострічки демонструються на міжнародному фестивалі документального кіно у Києві, а опісля мандрують по Україні. Ці фільми, які ми будемо показувати цієї осені в Чернівцях, вони є унікальні, тому що вони зняті або в цьому, або в минулому році, представлені на фестивалі, і до цього їх практично ніде не показували. Що стосується тих проблем, які піднімаються в цих фільмах, то, як правило, якісна ось така кінодокументалістика, вона має у своїй основі от гострі якісь актуальні проблеми. І, власне, дуже часто ми можемо проходити повз такі проблеми, або можемо про них не знати. Ми без вас, ми без того буде, але тут буде близько. Величезний плюс багатьох стрічок саме з цього фестивалю. У них є український герой і, відповідно, висвітлюється наболілі саме для нашого суспільства питання. Цього року ми вирішили відійти від того, щоб показувати кіно лише в місті, а перейшли також на покази в районах.
Загалом у нас буде 6 показів в місті Заставна, Хотин, Сторожинець, Новоселиця, а також в селі Михальча Сторожинецького району і селі Топорівці Хотинського району. Ефект від перегляду фільмів підсилюватиметься завдяки дискусіям, котрі будуть проводитись одразу після перегляду стрічок. До них долучатимуться режисери та митці. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго! Незабаром зима, а значить варто потурбуватись про тепло в оселях. Допомогти в цьому вже готовий гіпермаркет «Епіцентр», який пропонує величезний асортимент систем опалення та засобів для обігріву. Окрім того, спеціалісти допоможуть правильно розрахувати необхідну потужність та запропонують найбільш вдалі варіанти для певного приміщення. В нашому гіпермаркеті представлені всі види котлов для отоплення. Теплі пола, комплектуючі для них. Якщо у вас немає можливості підключити газовий котел або електричний, ми можемо вам предоставити можливість встановити сучасні твердотопливні котли. Одної закладки вистачає до 5 днів горіння. Окрім різноманітних котлів та систем тепла підлога, в епіцентрі традиційно великий вибір камінів, які залишаються найвишуканішим засобом обігріву. До того ж, епіцентр пропонує цікаві варіанти електрокамінів, які здатні обігріти кімнату до 20 квадратних метрів. Аналогічно, електричні конвектори, які раніше теж вважалися тимчасовим засобом обігріву, сьогодні можуть формувати основну систему опалення оселі завдяки автоматичній підтримці температури в приміщенні та терміном експлуатації до 20 років. Сучасні системи отеплення осель потребують ефективних систем вентиляції приміщень. Без вентиляції люба оселя на сьогоднішній день перетворюється в інкубатор. Важливим моментом є енергоефективність вентиляції. Завдяки тому, що повітря виходить не зразу, а на протязі 70 секунд, ці пластини нагріваються. А завдяки тому, що пластини теплі, і ми в приміщенні вже маємо не холодне повітря, а тепле повітря. Справді, сучасні системи опалення та вентиляції стають не лише енергоефективнішими, а й складнішими. Тому без порад професійних спеціалістів тут не обійтися. І допомога висококваліфікованих працівників епіцентру не зайва, що позитивно оцінили відвідувачі. Дуже великий вибір всього. І люди йдуть, по-перше, вибрати щось. Ну, я прийшов купити обігрівач. Хороший магазин. Тут на постої беру товар, посовітую хороші консультати. Часті в Україні проблеми з електропостачанням в опалювальний період можна вирішити за допомогою міні-електростанцій та стабілізаторів напруги, які для своїх потреб можна підібрати в епіцентрі. Комплексно вирішити всі питання з опаленням допоможе акція «Кредит без переплат». Тож, аби холод та мороз не застав зненацька, варто підготуватися до зими завчасно. А головне – вигідно. Разом з беззаперечним експертом з обігріву – гіпермаркетом «Епіцентр» в місті Чернівці.